Верховної Ради вноситься рішення по внесенню змін до показників обласного бюджету на 2021 рік. Загальний обсяг обласного бюджету пропонується збільшити на 471 мільйон гривень. В тому числі за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду обласного бюджету на 147 мільйонів гривень, за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на 215 мільйонів гривень, субвенцій з місцевих бюджетів іншим місцевим бюджетом на 104 мільйона гривень, залишків коштів природоохоронного фонду на початок року 12 мільйонів гривень, залишки коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на початок року 600 тисяч гривень. Крім того, на вирішення інших невідкладних та пріоритетних питань спрямовується економія коштів обласного бюджету в загальній сумі 26 мільйонів гривень, яка виникла за окремими напрямками видатків у зв'язку із запровадженням карантинних заходів по запобіганню і поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19. За рахунок субвенцій з державного бюджету обсяг обласного бюджету збільшиться на 215 мільйонів гривень, в тому числі по загальному фонду 184 мільйони гривень, по спеціальному фонду 31 мільйон гривень. Субвенцію на реалізацію інфраструктурних проєктів на розвиток об'єктів соціально-культурної сфери передбачається в загальному обсязі 77 мільйонів гривень, яка розподіляється на придбання мультифункціональних спортивних майданчиків 42 мільйони гривень, на реставрацію Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського 20 мільйонів гривень, на будівництво басейна в місті Миргород 15 мільйонів гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісних, сучасних та доступної загальної і середньої освіти «Нова українська школа» в сумі 50 мільйонів гривень розподіляється між обласним бюджетом 4 мільйони гривень та бюджетами територіальних громад в загальній сумі 46,6 мільйона гривень. І спрямовується на закупівлю засобів навчання та обладнання, крім комп'ютерного, для учнів початкових класів 8 мільйонів гривень, на закупівлю сучасних меблів для початкових класів нової української школи 12,5 мільйонів гривень, на закупівлю комп'ютерного обладнання для початкових класів 14 мільйонів гривень, на комп'ютерне мультимедійне обладнання пристосувань для навчальних кабінетів, засобів навчання, в тому числі навчально-методичної та навчальної літератури, зошитів з друкованою основою, в тому числі електронних версій та з аудіо супроводом для закладів загальної середньої освіти, що є учасниками всеукраїнського інноваційного освітнього проєкту за темою розроблення і впровадження навчальних методичного забезпечення для закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти 800 тисяч гривень, на проведення супервізії 1 мільйон гривень, на підвищення кваліфікації вчителів, асистентів вчителів у закладах післядипломної освіти педагогічної 300 тисяч гривень, на підвищення кваліфікації вчителів, які забезпечують здобуття учнями загальної середньої освіти 9 мільйонів 200 тисяч гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій в загальному обсязі 26 мільйонів гривень спрямовується Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації на придбання медичного обладнання для обласних комунальних закладів 8 мільйонів 200 тисяч гривень, Департаменту будівництва, містобудування і архітектури облдержадміністрації для проведення реконструкції капітального ремонту та будівництва об'єктів соціально-культурної сфери більше 18 мільйонів гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення видатків на окремі заклади та заходи в системі охорони здоров'я в загальній сумі 46 мільйонів гривень розподіляється між обласним бюджетом 2 мільйона гривень та майже 45 мільйонів бюджетом територіальних громад.